Десятки правоохоронців, сотня громадських активістів та представники місії ОБСЄ. Київський районний суд міста Полтави в очікуванні Геннадія Кернеса. Харківського міського голову та його двох охоронців обвинувачують одразу за трьома статтями кримінального кодексу – викрадення людини, катування та погроза вбивством. Як зазначають мої клієнти, вони 25 січня 2014 року перебували біля готелю «Національ». У зв'язку з цим не сподобалось, можливо, їх перебування там певним цим особам, почалось їх переслідування. Після і почалися дії, за які троє осіб, на думку сторони обвинувачення, і мають понести кримінальну відповідальність. Мене незаконно утримували, мене питали, угрожали вбивством і уголовне переслідування завели проти мене і моїх друзів. Про матеріальну компенсацію за такі дії представники потерпілих поки що не говорять. Ми бажаємо відшкодування морального характеру, для того, щоб суспільство побачило, що немає в нас на даний час осіб, яких неможливо притягнути до кримінальної відповідальності, які можуть вчиняти досить зухвалі злочини і бути безкараними. На саме ж судове засідання Геннадій Кернес не з'явився через планове лікування в Італії з 26 квітня до 2 травня цього року. У зв'язку з цим його захисники подали клопотання про перенесення судового засідання. Простіше клієнту було прибути сьогодні, да, не створюючи певні там резонансні речі, але це обов'язковість і певні гарантії лікарів, які надаються, що якщо він буде лікуватися у відповідності до графіку, то можуть бути позитивні наслідки такого лікування. У свою чергу прокуратура поки не бачить у цьому затягування розгляду справи. Я зі своєї сторони обеспечую і явку учасника процесу, і должен приймати міри на незаконне судебне рішення. То, що я можу сказати від себе, всі предусмотрені законом можливості не дати затянуть рассмотрение данного производства судом, для того, чтобы были соблюдены разумные сроки данного рассмотрения, будет мною принято в пределах присвоенных законов. Суд перенесено на 18 травня 2015 року на 10 годину 30 хвилин. Захисники Геннадія Кернеса стверджують, що обвинувачений з'явиться на наступному судовому засіданні з ймовірністю 100%. Однак після однієї неявки мера Харкова до Полтави Арсен Аваков на своїй сторінці в Фейсбук заявив, що Кернес саботує правосуддя, і йому негайно слід змінити запобіжний захід на арешт або жорстку підписку про невиїзд.